Аби отримати якісну освіту, не обов'язково їхати до столиці. Рівненщина багата і цікавими навчальними закладами і мудрими викладачами. Дізнатися більше про них ви зможете в програмі «День відкритих дверей» і я, її ведуча, Анастасія Кучеренко. Сьогодні ми завітали до Рівненського державного гуманітарного університету, щоб ближче познайомитися з факультетом документальних комунікацій та менеджменту. В минулій програмі ми ближче познайомилися з факультетом документальних комунікацій та менеджменту. Сьогодні ми покажемо вам, як на факультеті прагнуть зацікавити студентів не тільки знаннями, а й мультимедійними новинками. Хотіла запропонувати їм якісь певні інноваційні технології, навіть той самий мультимедійний проєктор, показати слайди, показати якийсь виступ, так само, щоб вони могли так само спроєктувати щось, зробити різні програми. Але, на жаль, у зв'язку з тим, що не було такого обладнання, і ми мусили, знаєте, колись на листочках малювали плакати і так далі. Звичайно, студентам вони теж активно приймали участь, але бачили, що вони прагнули до чогось більш кращого. На факультеті документальних комунікацій та менеджменту Рівненського державного гуманітарного університету відкрили Центр інноваційних технологій. Варто наголосити, що новий кабінет оснащений сучасним медіапроектором, дошкою та зоною Wi-Fi. Це тільки початок, згодом планується розширення мультимедійного пакету. Порадившись з колегами, порадившись студентським активом, в першу чергу, і створили дану аудиторію. Були різні проєкти, малювали студенти і в інтернеті, в комп'ютерах прораховували, де має бути що, чим заповнювати дану аудиторію, як її назвати, проводився конкурс. Але на даний момент вирішили просто зробити красивий, гарний ремонт, а вже наповнення її і чим вона буде займатися, це буде впродовж наступних років, тижнів, днів. Дана аудиторія вміщує до 30 чоловік. Вже неодноразово на базі нового кабінету проводилися конференції та семінари. Варто наголосити, що для студентів факультету документальних комунікацій та менеджменту мультимедійне оснащення дуже необхідне. Закінчувався Радянський Союз, створювалося багато різноманітних малих і середніх підприємств приватних, які потерпали дуже від нестатків управлінських кадрів. Ну і факультет тримав якби руку на пульсі. Ось і ми тоді відкрили спеціальність менеджменту організації. Ну і виникло питання, що потрібно, щоб був трошечки якось незрозуміло було, чому спеціальність менеджменту організації знаходиться на бібліотечному факультеті. Ось і тому ніхто, звичайно, нічого не закривав. Просто підійшла реорганізація. Бібліотечна спеціальність залишилася і успішно функціонує до сих пір. Ось, але додавалось менеджмент організації. Факультет застав називався факультет документальних комунікацій та менеджменту. Потім створилося ще дві спеціальності, також нагальних в наш час. Це спеціальність документознавства і спеціальність економічна кібернетика, які також функціонують. Я би хотів от в наш час загострити увагу, мабуть, суспільства на тому, що ми зараз маємо велику проблему. Коли тоді ми набирали студентів щороку, про ті давні часи, більше і більше, ось був великий ріст, ми дуже раділи від цього, то зараз ми вже переживаємо за те, що йде великий відтік студентів за кордон, особливо в Польщу. В будь-якому разі це все-таки потенційно наші студенти. І тому ми маємо робити певні кроки, певні заходи, щоб вони не їхали. Ось, ну, ця аудиторія, ті, які зараз присутні, це також один із заходів, один із кроків у цьому напрямку. Перш за все, аудиторія була створена для покращення навчання студентів. Я як голова профбюро факультету, мені ця аудиторія дуже до вподоби, тим, що тут є сучасне обладнання. Ми можемо проводити тренінги, семінари, конференції на вищому рівні. Ось і допомагають саме ця аудиторія, думаю, на мою думку, допоможе краще співпрацювати з студентами, і вони будуть якось об'єднуватися в одну родину і краще з ними співпрацювати. Я обрала даний факультет, тому що
Це мені подобається працювати з документами, працювати з комп'ютером. Ось і моя професія, я буду референтом, працівником відділ кадрів. Ось і мені до вподоби допомагати людям в різних вирішеннях їхніх питань, особливо надавати юридичну допомогу по написанню документів про їх створення, зберігання, також пошуку певної інформації. Я навчаюся взагалі на спеціальності економічна кібернетика на цьому факультеті. Обрав цю спеціальність, вона мені найбільше сподобалася із переліку тих, які університет пропонував. В зв'язку з тим, що ця спеціальність іде направлена на дослідження інформаційних технологій, а, як відомо, за ними майбутнє стоїть. Тому я обрав для себе професію, пов'язану насамперед з майбутнім. Тобто заодно і навчання, і заодно думки про своє майбутнє, як про працевлаштування і тому подібне. Мені як кібернетику особисто це приємно, що відкрилися таку аудиторію. І тут, крім дякую, більш нічого говорити і не треба.